Друг, если у тебя есть сложности с пониманием украинского языка, я специально для этого видео оставил русскоязычные субтитры, которые ты можешь включить в настройках этого видео. Приятного просмотра, приятного перегляду. Ну что ж, друзья, в попередньом видео мы разглядали, как сделать такую красу, как сделать такие 3D-иконочки. Все мы это разглядали в межах векторного изображения. Сегодня я хочу поговорить конкретно про растрові изображения. А саме, как генерировать не только иконки, а также как генерировать растрові изображения. А основна відмінність растру від вектору, що растр він створений з пікселів, а вектор створений за рахунок совокупності якихось математичних фігур, які на виході дають ось такі прекрасніші 3D-іконочки. Ну що ж, растрові імейджі. І давайте для розгону, щоб взагалі зрозуміти, що це таке, напишемо. Ось є акне, це захворювання кожі, коли прищики, і я хочу зробити фотку, де у мене буде до та після. Так, як і в попередньому відео, ми можемо згенерувати відношення сторін. Ми не вказуємо тут розмір, оскільки що б ти не генерував, ти можеш збільшувати до нескінченних розмірів, так що тут деталізація, ну, дуже вражає. Так, повернемося. Деталізація. Так, хай буде деталізовано, оскільки це растрове зображення. Рендерінг? Ні, оскільки я не вибрав, в якому стилі це робити. А мені важливо перейти обов'язково в фотографію. Окей. Генеруємо. Друзі, який там Midjourney? Після того, як ти щось згенерував, у тебе є декілька варіацій. Якщо тобі не влаштовує ні перший, ні другий варіант, генеруй знову. Кайфа. Повторюся, в попередньому відео я казав, що всі зображення, які ти будеш використовувати і генерувати в цій нейронці, ти можеш використовувати в комерційних цілях без ніяких штрафних санкцій. Ну і також у мене вийшов ось такий варіантик. І що саме сочне, що це одна і та ж людина. Ну, начебто. Ну що, давайте розгонюємося. Растрове зображення. Хочу фотографію, так, і напишу промпт. Всі промпти пишемо лише на англійському. Ну що, я хочу якийсь то фон площадки будинка в Києві. Я хочу, щоб він мені символізував гроші, кохання, щастя, сім'ю та духовність. І хочу, щоб він у мене був гіперреалістичний. Один до одного? Ні. Хочу 16:9. Ну що, подивимося, що на виході. Оце кайфово. Що ще саме сочне, що я можу навіть не чекати, поки там воно згенерує, я можу перейти до іншого промпту працювати, я можу генерувати наступний промпт. Ось такий кайф ми отримали. Давайте що зробимо? Скопіюємо це все. І оберемо не фотографію, а ілюстрацію. Яку? Давайте ось цю. Кайф. Це неймовірно. Далі, друзі, підкидую вам ще цікаві ідеї. Я хочу дизайн сови тату на руці. І за рахунок цього ти можеш генерувати собі навіть ідеї, які ніяк не стосуються сайту будівництва. Ну, оскільки це основна тематика мого каналу. Кайф. Далі, мій друже, що також тобі знадобиться? В правому кутку у тебе є згенеровані варіації користувачів цього штучного інтелекту. Натискаючи на щось, він з'являється в твоїй робочій зоні, і до твоєї уваги є промпти, які ти можеш використовувати для своїх цілей. Мало того, мій друже, ти можеш скопіювати. А я не раджу тобі Ctrl-C, Ctrl-V натискати, оскільки якщо ти схочеш скопіювати цей промпт і вставити кудись в інше місце, ти вже не зможеш, оскільки в буфер-обміні знаходиться цей імейдж. Ось така специфіка цього штучного інтелекту. Як це зробити? Зажавши Option, у тебе зміниться курсор, це, напевно, Alt на Windows, так? І тянеш його сюди. При цьому тобі не треба його копіювати. Все на примітивному рівні. Ну, звичайний CAD. Давайте, звичайний CAD. Мало того, ти можеш змінювати пропорції, ти можеш змінювати деталізацію, а також ти можеш додавати конкретні кольори, які ти хочеш бачити. Давайте спочатку згенеруємо без ніяких налаштувань, господи, пробач, фотографію мені треба. Є у мене така кицька. Тепер, що я хочу? Я хочу допрацювати кольори. Давайте оберемо. Ось є у мене промпт, жовто-блакитний, а білий я
приберу. Я хочу, щоб моя кішка була жовто-блакитна. Також ти можеш задати колір бекграунду. Бекграунд – це задній фон. Вуаля, мій друже. Розказував в минулому відео, що обираючи платну версію, всі твої згенеровані імейджі ніхто не побачить. Оце, мабуть, лише єдина різниця. Що ми ще можемо, мій друже, зробити? То, по-перше, це буде фотографія, і я хочу намалювати всі архетипи. Ну, там, мудрець, герой, там, бунтар, мандрівник. Давайте зараз переведу це все на англійську мову. Ось що в мене вийшло. Я хочу ось таке широке, дуже деталізований, але хочу конкретно фотографію. Ну що, от таку білібірду він показав. Ну, мені не дуже подобається, але це вже куди не йшло. Якщо присвятити трішечки більше часу, ти можеш довести це до ідеалу. Далі, що ми ще можемо зробити? Не будемо придумувати велосипед. Звичайний мен. Так, один, два. Ну, хай буде цей. І тепер, що ми вміємо? Ми з вами вже вміємо одягати йому окуляри. Ну, і тут показує, що це оригінал. Ми можемо видалити задній фон за одну секунду. Ляп. І це стосується любого зображення, яке ти згенеруєш. Будь-то растер, будь-то вектор. Кайфа. Далі, ти можеш його сконвертувати в вектор. Ось згадую, коли я працював в фотопослугах, мені приносили фотки, і мені цю фотку треба було перевести в якийсь-то вектор, оскільки в подальшому я друкував це на хоусті. От би мені такі інструменти в ті роки. Ctrl-Z. Ну, що ж, мій друже, переходь. Кайфуй, створюй свої шедеври, заробляй на цьому гроші. А якщо це відео було для тебе корисним, то постав лайк, підпишись на канал, я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов, пока!